так, але Дмитро, не лякай прям так чоловіків, вона не є прям така досить тяжка. Мужчини, ось так, хоч один раз, хто зробить, 500 доларів ваші. Є бажаючі? Є? Перевести на гривні майже 2500. Хто є бажаючі? Жінки є в залі? 500 доларів ваші будуть. Дівчата хочуть спробувати? Ви що, хочете поділити гроші? Та ну ви що, сядьте, не піднесете. Ну ви все одно молодці. Мужчина, ви хочете? Будь ласка, попробуйте. Шановні глядачі, область є сміливому мужчині.